Моє шанування, ви на YouTube-каналі «Львів Медіа», ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання до нашої спільноти підтримайте не тільки наш випуск вподобайкою, коментарем, але також і поширенням. Таким чином, якісний аналіз від Анатолія Храпчинського побачить більша кількість людей. У нас є ще одне прохання, підтримайте, будь ласка, збір для 24-ї бригади імені короля Данила. Хлопці та дівчата зараз виконують завдання у Часовому Ярі і їм критично необхідно нове авто. Ціна питання – 300 тисяч гривень. Позашаховик вже от-от має з'явитися у них. Допоможіть дозбирати необхідну суму. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Підтримайте наших оборонців. Пане Анатолію, а я вам кажу слава Україні, дякую, що ви з нами. Героям слава. Пане Анатолію, напевно, почнемо з того, що українська столиця, українські міста знову пережили масовану атаку БПЛА. Понад 60 дронів. Як вже повідомляють повітряні сили, були і неустановленого типу, а ще 25 були локаційно втрачені. Давайте почнемо, напевно, з того, що означає локаційно втрачені. Поясніть, будь ласка, бо дуже часто це починає з'являтися у зведеннях від повітряних сил. Стосовно локаційно втрачених, це означає, що була робота з засобами радіоелектронної боротьби, яка призвела до пригнічення можливості щодо подальшої роботи цього засобу, і він або приземлився десь поза містом в полі, або повернувся знов таки до Росії або до той самої Білорусі, тому що ми бачимо, дрони поверталися на територію Російської Федерації. А скажіть, пане Анатолію, оці БПЛА неустановленого типу, що це може бути? І як ви бачите, тобто Росія запускає якісь нові моделі по Україні? Маю такі БПЛА для аналізу. І тут слушно було б зауважити, що це проста модель крилоподібного безпілотника з двигуном внутрішнього згорання на бензині. І він використовує всередині 3D-шар на 3D-принтері, обвернутий фольгою і пищовою пленкою. Для чого це створюється? Це створюється ефект наявності в повітряному просторі більш великого вагомого об'єкту. Тобто ми кажемо або великий безпілотник, або шахет, або малий повітряний об'єкт, на кшталт малих літаків або гелікоптерів. Тому, в принципі, одне із цілі Російської Федерації є навантаження безпосередньо засобів протиповітряної оборони. І ми бачимо, що вони активно почали використовувати більше ударні безпілотники. Для статистики, для порівняння, якщо ми кажемо про 22-й рік, було близько 440 безпілотників було випущено по Україні. Якщо ми кажемо про 23-й рік, це було вже 3200 дронів, і наразі випущено понад 4500 дронів по території України. Але тут слушно було би зауважити, що там не тільки дрони шахет, там є і гербери, там є і оці невстановлені зразка, імітаційні цілі. Пане Анатолію, ще уточнення стосовно цінного встановленого типу безпілотники. То вони їх запускають для масовості, щоб показати, що насправді в повітряному просторі більше БПЛА, ніж є насправді? Вони навантажують засоби протиповітряної оборони, виснажуючи наші сили для того, щоб потім в подальшому запустити вже безпосередньо шахеди з ударною частиною, які б наносили основні урони. Тобто ми кажемо про те, що йде активне навантаження засобів протиповітряної оборони для того, щоб отримувати більше результатів від цих повітряних атак. Ви вже згадували про те, що кількість безпілотників, які запускає Росія по містах України, в рази збільшилася. Ну, я так, знаєте, проаналізувала, то за жовтий лише один день був більш-менш спокійний, одна доба, це 14 жовтня, а так, ну, в середньому по кілька десятків безпілотників за добу вони можуть випускати. А як нам їм протистояти? Ми розуміємо, що це дуже навантаження не тільки на нашу систему, а безпосередньо на і людей, які є в цій системі, на наших військових з повітряних сил. Мобільні групи виїжджають ледь не щоночі. У нас рушуємо вирішення проблематики з протидії саме дронів типу шахет, були мобільні групи. Це було дієве рішення, але воно
дієве насправді, коли Росія запускала хоча б таку кількість, як, наприклад, у 23-му році. Але тут треба розуміти, що, в принципі, наші інженерки зараз активно працюють над створенням певних альтернативних рішень щодо протидії. Ми бачимо вже заяви про появу зенітних дронів, які будуть перехоплювати, але важливим елементом є тут автоматичний режим роботи даних засобів перехоплення. Чому? Тому що, знов-таки, повертаючись до основної проблематики, це мала кількість особового складу. Чому залітають дрони в міста? Тому що мала кількість особового складу, недостатньо в силах оборони людей, які б займалися там в тих же мобільних групах перехопленням цих дронів. Звісно, що якщо б їх було більше, можна було б там побудувати коло навколо міста і там не допускати їх до міст. Але знов-таки давайте повернемося до того, що ворог теж активно змінює тактику прольоту цих дронів, тому що на певних дистанціях, де працюють класичні засоби радіолокації, вони намагаються летіти низько для того, щоб бути малопомітними. Там, де є мобільні групи, вони навпаки намагаються працювати на великих висотах для того, щоб бути неураженим за рахунок там засобів, які є гармат, які є у сил протиповітряної оборони. Тому, в принципі, тут складна ситуація, і надієвим рішенням було б, звісно, що якісні системи протиповітряної оборони, які можуть кінетичним шляхом або там шляхом підриву поряд певних ракет перехоплювати ці дрони. Але поки що ми бачимо по світу загальну стурбованість малої кількості засобів протиповітряної оборони, саме ракет. Про це заявлялось нещодавно видання Wall Street Journal. І тому треба розуміти, що треба шукати свої рішення. Рішення вже є, але їх треба масштабувати, їх треба випробовувати. Певні вже кроки в цьому напрямку ведуться. Тут знов-таки повертаємося, що розуміємо, що є можливості, але державі теж треба активно допомагати таким виробникам для того, щоб активніше можна було масштабувати ці процеси. Ми не будемо більш детальніше обговорювати, які є рішення, щоб не давати інформацію противнику. Не будемо, так сказати, підсолоджувати йому каву. Але от, пане Анатолію, от скажіть, будь ласка, от виходимо The Times з матеріалом те, що сили оборони змушені щомісяця придумувати нові реби, антидронові зброї, тому що Росія постійно удосконалюється, інколи нам за тиждень доводиться знаходити знову нове вирішення задачі. Завдяки чому Росії вдається вдосконалюватися? Наскільки тут важливі елементи, те, що вони обходять санкції, знаходять нові комплектуючі, чи це зовсім інша історія? І як нам з цим бути? Чому ми виходить так, що пасемо задніх? Насправді, тут я би сказав, що за рахунок допомоги третіх країн Росія може отримати певні комплектуючі, навіть такі потужні, як німецькі компанії Руденшварц, які постачають підсилювачі, генератори, створені перешкод для засобів радіоелектронної боротьби. І тут би слушно було б зауважити, що вартість такого там підсилювача або генератора може варіювати до там от 50 там до 180 до 200 тисяч доларів за одиницю. Зрозуміло, що ці засоби не кладуться в окопи російські, вони ставляться на більш вагомі системи на кшталт Бориса Глєбська, зоопарка, те, що працює на більшій дистанції і створює там купу проблем для наших безпілотників. Але треба зрозуміти, що ці всі технології не стоять на місці. Є Китай, який активно може забезпечити будь-якими засобами передачі даних між безпілотником і пілотом. Це постійно і роблять росіяни. Вони постійно намагаються змінювати діапазон частот, на якому вони працюють. Що по каналах керування, що по відеоканалах. Тому, в принципі, головною задачею є те, що створювати системи, які би розраховувались вже, наприклад, на майбутнє. Тому що ключовим рішенням більшості компаній, які роблять засоби радіоелектронної боротьби, є створення дешевої системи, яку можуть закупити волонтери або, наприклад, там за якісь гроші зібрати самі військові. Якщо ми кажемо про більш вагомі системи, то вони дороговартісні. Тут треба включатися більш активно державі для того, щоб компанії створювали більш сучасні, більш просунуті системи, які зможуть працювати найближчим
наприклад, найближчий рік. Тому що більшість, в принципі, викликів, ми про це казали ще там понад рік тому, що будуть там зміни частоти там, в певному напрямку. Звісно, що виробникам теж треба розуміти, що їм потрібно мати під рукою там перелік певних модулів, які би закрили нагальне питання. Але повертаємося до основного питання – прогнозовані закупівлі. Тобто ми кажемо про те, що більшість виробників просто працює на те, що потребують лінія бойового зіткнення. Прогнозованості закупівлі з боку держави треба збільшувати фінансування на цей сектор для того, щоб можна було б вирішувати ці нагальні проблеми. Знову таки, треба якісний аналітичний центр, який би вираховував можливі загрози. Безумовно, це круто, що у нас зараз пані Бердинська створює інженерну ставку. Але треба розуміти, що на інженерні ставки треба ставити задачі, які були б проаналізовані на всьому лінії бойового зіткнення для того, щоб інженери робили, інженерки робили гарне, якісне рішення. А мені здається, те, що ви говорите, це ми зараз побачили і заяву міністра оборони України Рустема Умєрова, але це стосувалося сил безпілотних систем, новоствореного роду військ, перше в Україні, коли він, міністр оборони, каже, що сили безпілотних систем включені до переліку державних замовників безпілотників та засобів електронної боротьби, які будуть закуповуватися через Міноборони та теж спецзв'язку. Такий процес допоможе силам безпілотних систем ефективніше виконувати роботу? І взагалі, як ви оцінюєте новостворений рід військ? Ми вже маємо певний відтинок часу, де можемо сказати про їхню роботу. Ну, насправді, давайте почнемо з того, що це створюється орган, і насправді є певні бюрократичні перепони і певні проблематики, з якими стикаються. Безумовно, більш ніж певне, що вони стикаються. А треба розуміти, що на цей орган покладається велика надія, тому що саме цей орган повинен створити новий сучасний Збройний сил України, де не ведеться журнали бойової підготовки, де зазначається про вистрілених 15 патронів при підготовці військовослужбовців. Тобто ми кажемо про те, що треба створювати ефективні сили оборони, а не повертатись до старих радянських традицій, коли там купа журналів, стін газети, прочого іншого, але не ведеться основна мета – це навчання і бойова підготовка військових, насправді реальна бойова підготовка. Тому є великі надії на те, що цей орган змінить всю філософію Збройних сил, про те, що я постійно кажу, що українці повинні воювати залізом, а не особовим складом. І, в принципі, це було правильне рішення створити новий орган, який би зробив би, створив би нову систему, а не модернізувати або там змінювати щось в Збройних силах України. Тому що насправді ми бачимо активні бойові дії, певну проблематику в цьому питанні стосовно забезпечення, ну і там купа різних проблем, успадкованих з радянських часів. Тому треба створювати щось сучасне, нове. Саме таким рішенням, скоріше за все, було прийнято і створити сили безпілотних систем. Безумовно, за рахунок великої кількості озброєння, яке з'явилося, тому що ми маємо зараз і безпілотні системи не тільки повітряного зразка, але й наземного, і підводного, і надводного. Тобто ми можемо казати про те, що, в принципі, велика кількість озброєння є зараз розроблена українцями, яке може бути взято на озброєння і використовувати саме силами безпілотних систем. Додатково ми можемо казати про те, що за рахунок можливості їх закуповувати засоби безпілотні і засоби радіоелектронної боротьби, маємо надію, що буде наведений порядок щодо комунікації роботи цих двох ланок. Тому що, в принципі, засоби радіоелектронної боротьби дозволяють працювати нашим безпілотникам. Тобто, за рахунок правильної комунікації, коли працюють на певних частотах, на яких, наприклад, наші можуть літати. Тому, в принципі, я би зазначив, що покладаємо велику надію на ці сили безпілотних систем, але більш ніж впевнений, що, в принципі, про результативність можна буде казати в наступному році. Я хотіла вас уточнити, ви згадали про виробників БПЛА і РЕП, і тут вийшло таке повідомлення, що Держапарат випустив буклет із переліком українських виробників безпілотних літальних апаратів. Дані українських виробників потрапили у відкритий доступ, про це написала низка ЗМІ. Тепер росіяни мають відомості про імена людей, пов'язаних з виробництвом дронів, їх контактні дані та адреси, а також зазначено, які саме дрони виробляють для військовослужбовців.
Військовослужбовець Збройних сил України, пов'язаний із виробництвом зброї, Мартін Брест, зазначив, що для багатьох людей зі списку це дорівнює смертному вироку. Пряма цитата. Той чиновник у погонах, хто наказав зробити цю зведену таблицю, вбив людей. Просто вони тимчасово живі. Просто ми ще тимчасово живі, написав Брест. Пане Хричинська, як ви це оцінюєте, цей буклет, і чи справді така велика загроза? Ну, це не перший витік інформації. Давайте почнемо з того, що навіть деякі з країн з наших пропозицій виходили на російських пабліках з точним ТТХ нашої обладнання. Тому, в принципі, ми очікували таке, розуміємо, що певні спецслужби російські мають наші дані, але те, що це на загал, і те, що це зроблено в режимі PDF без будь-якого кодування, без будь-яких закритих там функцій, це вже каже про певну проблематику і або недбалість деяких органів, які займаються цим питанням. Насправді це велика проблема, тому що треба розуміти, що ці дані, вони можуть бути використані навіть звичайними росіянами. Давайте почнемо з того, що знаю, як це, коли тобі на телефон приходить купа повідомлень. Тому, в принципі, стурбованість, обуреність, складно зараз щось сказати більш таке в ефірі просто. Я так розумію, що там йдеться особисті контактні дані і те, і моделі, які, от, наприклад, пан Сергій виробляє такий БПЛА, такого типу, він живе на тій-то вулиці, в тому-то місті, а це його сім'я. Тобто це ось повна... Телефони, адреси безпосередньо виробничих потужностей, стисли ТТХ безпілотників, які дозволяють розуміти, як їх можна використовувати. Тому, в принципі, так, да. Це була така, мабуть, якась інформаційна записка комусь для того, щоб доповісти, які вони молодці, але цим самим повністю більшість таких потужних українських сталих компаній були оприлюднені на всю Російську Федерацію. Тепер ці компанії змушені, я так розумію, переносити своє виробництво і змінювати свої технології, чи ні? Ну, щодо технологій, там недостатньо було інформації для того, щоб там прям зануритися глибоко. Маємо надію, що не було додаткових документів якихось. Але щодо виробничих потужностей, так, насправді, тут є потреба, і ви розумієте, що є потреба і не тільки в зміні телефонів, а і, наприклад, в більш безпечнішому перебуванні родини цих людей, тому що насправді ми розуміємо, що Росія, як Росія працює, ми бачимо, що у нас підпалюють автомобілі для військових, тому ми розуміємо, що достатньо великий вплив ще має Російська Федерація на деяких людей в Україні. Ну і ми прекрасно теж розуміємо, що держава не до кінця забезпечує потреби в безпілотних літальних апаратах, це стоїть на волонтерах на приватному виробництві, і по суті це буде дуже великий удар по нашій обороноздатності. Чи вірно я підсумовую цей блок? Давайте повернемо до моєї фрази, що більшість виробників виробляє певні засоби, створювали ціну таку для того, щоб могли закупити волонтера або військового. Давайте ще уточнимо один нюанс, що стосується плана секретної частини плана перемоги Володимира Зеленського. З'явилася інформація в New York Times про те, що оця секретна частина, це йдеться якраз про найсильніші ракети Томагавк, дальністю 2400 кілометрів. Про ось це просив Володимир Зеленський в закритій частині свого плану перемоги в наших партнерів. І тут же є побоювання, ну, тому що ми маємо Атакамси, які нам не дозволяють використовувати по території Російської Федерації, а Томагавки, ну, звучить ледь як не з роту дитячих мрій. Але, пане Анатолій, давайте по порядку. На вашу думку, Томагавки ок чи не ок для нас? І чи можуть переглянути дозвіл на використання Атакамсів? Що ви взагалі про цей думаєте матеріал? Я думаю, що треба безумовно просити більше, але на фоні того, що ми просимо Томагавки, нам можуть дозволити використовувати ті ж самі Атакамси або дозволити використання ракет Джасмс, які можуть покласти під крило F-16. Ці ракети працюють, в принципі, на відстані до 950 кілометрів. Давайте не забувати, що у нас є можливість експлуатувати таку Storm Shadow, які можуть працювати на 560 кілометрів, на відміну від скальпів, які працюють на 300 кілометрів. Тому, в принципі, ми можемо казати про те, що просити
таку зброю, це правильно. Чому? Тому що, по-перше, ми бачили приклад, коли Ізраїль працював по Ірану по основних виробничих потужностях. Тобто, Іран зараз втратив можливість виробляти ракети і виробляти безпілотники. Тому, перш ніж вони спробують вичерпати свої запаси зброї, які вони залишились, вони 10 разів перед цим поміркують. Так само і треба робити з тим, що є, що виробляє Російська Федерація. Зрозуміло, що можна казати, що Росія дуже велика, у них дуже великі потужності щодо виробництва. Насправді це не так, тому що весь час царювання Путіним створювала система єдиної системи там сім'ї, яка використовувала всі ці надбання і об'єднувала певні корпорації, військові або цивільні. Повернемо до того, що, наприклад, чому вмерло в Росії виробництво мігів? Тому що більше подобалося Путіну сухой. Самоліти сухого. Тому, в принципі, я би сказав, що виробничих потужностей Росії не так багато. І, в принципі, кількість зброї, яка б могла б бути надана Сполученими Штатами, дозволила вирішити це питання. Тому що принаймні два виробничих таких потужних «Арсенал-53» і завод «Свердлова», який нещодавно теж був вражений, до речі, може призвести до втрати можливості випуску, наприклад, керованих авіабомб, удари по, наприклад, по тактичному ракетному вороженню в Корольово може позбавити Росію спроможності виробляти ракети класу Х-101, Х-555, Х-59, Х-69. Це те, що саме більше всього запускається по території України. Ну і давайте повернемося до того, що виробничі потужності, а Лабуга не одна, тому що є в Ленінградській, є в Московській області, є потужні виробництва безпілотних систем, які ті ж самі Гербери роблять імітатори, тобто те, що навантажує наші сили протиповітряної оборони. І тоді можна казати при таких ударах про стратегічні втрати Російської Федерації, тобто про втрату потенціалу стратегічного, коли Росія буде думати, що насправді вона не може виробляти, вона не може наповнювати, наприклад, склади. Для порівняння, давайте повернемось, наприклад, до масованих обстрілів з боку Російської Федерації крилатими ракетами. В 22-му році Росія випустила близько 2000 ракет по території України. Ми кажемо про тил і ракети класу Х-101, Х-555. 23-й рік було десь 1500. Зараз ми кажемо про 1350-340 ракет, запущених в цьому році. Тобто це показує про зниження потенціалу можливості запуску або виробництва таких ракет. Водночас, да, вони розвивають більше випуск безпілотників, більш дешевої зброї. Тому що якщо вони починали там... Яка все одно приносить біду. Безумовно. І тут вони збільшують виробництво цих безпілотників, тобто вони шукають дешеве рішення для того, щоб далі продовжувати війну. Вони розуміють, що війна йде на виснаження. І вони теж, якби вони там не розповідали про свою потужну економіку, вони теж не здатні будуть ще 3 роки вести такі бойові дії. В умовах тих санкцій, в умовах того, що, в принципі, світ потихеньку, але тисне на Російську Федерацію. То чи вірно, пане Вікторію, чи вірно я вас розумію, що ракетних ударів поменше по території України, я говорю про цивільні міста, але збільшиться, знову ж таки, атаки БПЛА? Ну, це зараз і відбувається, але не треба відкладати такі можливості з боку Російської Федерації напередодні холодів почати бити по енергетиці. Те, що вона, в принципі, робить зараз по Сумській області. Тому, в принципі, я би сказав, що в будь-якому випадку Росія буде діяти як терорист, і до цього треба готуватися. Готуватися треба чим? Масштабувати виробництво «Нептунів», масштабувати виробництво інших засобів ураження, які б могли б суттєво вбити по російських можливостях. Тому що насправді спільнота сприйняла удари по спиртових заводах Російської Федерації дуже так з такою долею жарту, але треба розуміти, що, наприклад, для охолодження системи радіоелектроніки ракети Х-22, яка запускається з боку Російської Федерації з літаків Ту-22М3, використовується спиртова суміш. І ця спиртова суміш використовується, наприклад, в Су-24-х рибовських літаках Російської Федерації. Використовується на Ту-22-му в системах охолодження електроніки там понад 40 літрів. Там пару, як от ви коли там їдете собі на лобове скло, виприскуєте там цей розчин, то, наприклад, в літаку за 7 натискань 8 літрів уходить спирту. Тобто треба розуміти, що в принципі це може паралізувати певні можливості Російської Федерації. Якщо там система кондиціонування, то
росіяни можуть її не використовувати в літаку або вимикати системи, наприклад, забезпечення там охолодження там якихось засобів радіоелектронної боротьби, тому що вони знаходяться на своїй території, можуть не використовувати. То системи охолодження ракет вони не можуть це виключити, тому або там підтримки певної температури, тому що це призведе до втрати можливості цієї ракети. І це, в принципі, стратегічно впливає на Російську Федерацію, але все ж таки треба казати про виробництво більш потужних систем. А скажіть, пане Анатолію, тут я посилаюся на колег з BBC Україна, вони говорили про те, що удари по спиртзаводах Росії були нанесені окрім стратегічної мети, але ще пов'язані з тим, що там не було системи захисту ППО чи то РЕБів проти наших дронів, їх було легше уразити, ніж інші військові об'єкти. І, скажіть, таке може бути? Я би сказав, що у Росії насправді плачебний стан з засобами протиповітряної оборони. Давайте згадаємо Савослійку, коли був удар з боку України по аеродрому Савослійка. Аеродром Савослійка – це один з тих аеродромів, які Росія вкладала велику купу грошей для того, щоб модернізувати його. І там стоїть система С-400 з засобами радіолокації «Падльот», який, в принципі, налаштовано для того, щоб помічати будь-які безпілотники. Що ми бачили на відео? Роботу стрілецької зброї. Тобто це показує про те, що неефективність або неспроможність захоплювати цілі, слабка робота засобів протиповітряної оборони. Далі, повертаючись до основних інших аеродромів, подивіться, скільки було уражень з боку нашої сторони, але при цьому не було відпрацювання засобами протиповітряної оборони. Знов-таки була використана стрілецька зброя. Тут треба зрозуміти, що Росія весь час масштабування виробництва наступальної зброї з 2008 року активно розглядала як засіб охорони своєї, забезпечення своєї безпеки, це ядерну тріаду, яку вона використовувала, як і той самий парасольку протиповітряної оборони, розраховуючи на те, що на неї ніхто не нападе, тому що вона ядерна держава. Як бачимо, для нас ці червоні лінії не існують, і ми навіть били по ядерній тріаді, по системі раннього попередження, по аеродромах, на яких базуються літаки з можливістю запуску ядерних ракет. Тому, в принципі, я би сказав, що проблеми з засобами протиповітряної оборони Росії є. Більше того, треба зазначити, що більшість систем вони передислокували на тимчасово окуповану територію України. Вони активно намагаються вберегти Крим, в який вони вбухали велику кількість грошей, тому що Крим для них став великою військовою базою, розбудований аеродром Більбек, створені системи, які б дозволяли їм керувати спутниками ГЛОНАСС вище навігації, там потім зв'язку спутниково-військового і групою супутників, які займалися пасивною радіолокацією, тобто які перевіряли, що в Україні відбувається. Тому, в принципі, я би сказав, що більшість систем вони частково передислокували на територію тимчасово окупованої України, де вони були, вони вражаються активно, ми бачимо майже щодня інформацію про удари по певних системах, які виводять їх з ладу. Ну, почнемо з того, що із 57 систем С-400 близько 17 було вражено на території України. Тобто це показник. І тому я зазначив би, що якщо Росія вступала в повномасштабне вторгнення з потенціалом близько 40% можливості закрити протиповітряну оборону, то зараз цей коефіцієнт варіюється на рівні 25-15, і тут треба зазначити, що більшість систем захищає, скоріш за все, дачу Путіна. Скажіть, пане Анатолію, я не можу вас це не запитати, тому що ми згадували під час нашої розмови про те, що Росія наносить удари по енергетичній системі, зокрема, зараз вони заакцентувалися в Сумській області. Financial Times виходить з матеріалом про те, що зараз ведуться таємні перемовини між Україною та Росією за посередництва Катаром. Мовляв, Україна не обстрілює російські НПЗ, у відповідь Росія не обстрілює нашу критичну інфраструктуру. Ну, на Сумській області бачимо, що станом на зараз це не працює. Але скажіть, чи ви помічаєте, що зменшилися наші удари по НПЗ? І чи, на вашу думку, можуть мати місце такі перемовини? За умов обмеження можливості використання далекобійної зброї, насправді, ми активно розвили ці можливості. У нас є велика кількість безпілотників дальнобійних, але при цьому ми не можемо, наприклад, щоночі використовувати масовані обстріли території Російської Федерації. Тому працює, відбувається робота по певних напрямках. Ми бачили удари по складах, ми бачили удари по аеродромах, ми бачили по певних виробничих потужностях.
по складах з паливно-мастильними матеріалами. Тому я би не сказав, що ми зараз не б'ємо по якихось енергетичних секторах, тому що, в принципі, я думаю, що для Росії зараз важливо, щоб Україна не била по виробничих потужностях, тому що вони і далі хочуть вести цю війну. Дякую вам, пане Анатолію, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Анатолій Хребчинський, експерт, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був в ефірі Львів Медіа. Пане Анатолію, я вам дякую за якісний аналіз та за ваш час. Дякую. Дякую. На все добре.